Пожежа на сміттєзвалищі. На Прикарпатті вже кілька днів намагаються загасити вогонь на полігоні твердих побутових відходів поблизу Тлумача. Площа займання наразі становить понад 1500 квадратних метрів. Полум'я на поверхні приборкали, втім на глибині і досі продовжує горіти. Що так сильно ускладнює роботу вогнеборців, знають наші журналісти. Одна за одною пожежні машини під'їжджають до полігона. Вже кілька днів тут намагаються приборкати вогонь. Вода лється, воно ніяк не може загасити, воно всередині, воно воду впитує, як губка. От скільки, я не знаю, скільки тут води вже вели, воно навіть не витікає звідси. Сміттєзвалище поблизу Тлумача спалахнуло ще в суботу. Вогонь, кажуть місцеві, був настільки сильний, що сусідні села відразу накрила густа хмара диму. Ночі годині другій то був маленький вогонь, а на рано то так вже горіло все повністю, і дими, і дихати самі розумієте, що бутилки стріляли цілу ніч, бо там і бутилки ці пластмасові, то все. Було страшно ніч переночувати, бо думаю, як прийде сюди, а тут каже ріка. Що ріка? Нас ріка не спасе. Піде ставами, все сухе, горить, все сухе і вітер підвіває. Коли приїхали пожежники, вже палав весь полігон. Площа загорання сягнула майже 1500 квадратних метрів. Сміття почало горіти і на глибині. Роботу пожежників ускладнює і вітер, і відсутність поблизу води. Її везуть за 4 кілометри з Тлумача. Стихійне складовище сміття, яке фактично розроблені, документація розроблена на неї, але не приведено до відповідності для того, щоб тут були під'їзні шляхи, об'їзні шляхи, протипожежне водопостачання, їхні засоби для можливого виникнення пожежі, гасіння її, якщо воно таке виникає. Навколо полігону непролазні хащі. Міська влада пообіцяла надати техніку, яка б пробивала пожежникам дорогу до палаючих куб зі сміттям. Але на цілу територіальну громаду знайшли лише один старенький бульдозер. І той ледве завівся. Міська влада, значить, практично нам подала такий бульдозер десь в 3-й годині дня вчора. Хоча він мав бути вже на 9 ранку. В суботу і в неділю були задіяні цистерни, 20-кубові, 4-кубові цистерни, так само, яка влада нам надавала. Станом на сьогоднішній день вони відсутні в зв'язку з поломкою техніки, опять же, яка є на території територіальної громади. У міській раді запевняють, полігон законний, він був відкритий майже півстоліття тому. Спершу обслуговував лише жителів міста Тлумач. Та після створення ОТГ сюди почали звозити сміття іще з 30 сіл, які до неї увійшли. Та чому не обладнали його належним чином? На це питання місцеві чиновники так і не відповіли. Ця проблема сміттєзвалищ – це є проблема не лише міста Тлумача. Це і дуже велика проблема в цілій нашій державі. Тому нам треба поступово ці всі рішення приймати такі, щоб таких ситуацій не було взагалі в нашій цілій державі. Чому не охоронявся? Дякую. Чому не охоронявся? Міська рада не наскільки має можливості таку техніку утримувати. Як утримувати? Придбати її. Розумієте, в чому діло? Вона дорогостояща, і тому не можемо ми так, ну, нам ставало цього бульдозера, будемо так казати, до цього часу. Ну, але, ну, будемо приймати міри. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують. Могли щось привезти вже, що тліло, наприклад. Сміття могло тліти в сміттєвому баку, його привезли, розвантажили, вітер підхопив, воно розповсюдилось. Могли сторонні особи залишити якісь горючі речовини. Зараз встановити нереально, яка саме була причина. Недалеко від сміттєзвалища протікає річка, тож рятувальники наразі вивчають можливість встановити на ній насосну станцію, аби забезпечити безперебійну подачу води. А ще сподіваються на дощі.